У кожного з нас є своє рідне місто. Місто, де ми народились. Та є ще одне, яке ми любимо всі. Наша столиця – наш Київ. І всім нам хочеться, щоб він був красивим та комфортним. Уряд, який я очолював, завжди підтримував столицю. Добудований Ахматдит, продовження зеленої гілки метро, реконструкція мостів, побудований Бориспільський експрес, садочки, школи, спортивні майданчики та сучасне освітлення київських вулиць. Це ті проекти, які ми підтримали свого часу. Та щоб кияни почувались по-справжньому комфортно, ще дуже багато потрібно зробити. Але сьогодні не про це. Сьогодні свято. З Днем міста, дорогі кияни!